На Закарпатті завершився проєкт трьох гідів із проходження закарпатського туристичного шляху – найдовшого маркованого маршруту українськими Карпатами, протяжністю 398 кілометрів. Його проходили етапами впродовж усього літнього турсезону. Це такий основна нитка туристичного маршруту горами, і він є протяжністю майже 400 кілометрів, 398. Ми його поділили на 11 етапів. Розбили його з травня по вересень, так приблизно, що в місяць це було 2-3 етапи, і ми проходили їх на вихідні, коли у більшості людей є вільний час. Участь у пішохідному маршруті взяли не лише закарпатці, а й любителі гір з різних куточків України та іноземці. Участь в ньому взяло понад 100 людей. Це, звичайно, різних людей з різних регіонів України, не лише з Закарпаття, були, звичайно, з Ужгорода, чи Мукачева, чи інших міст, а зі Львова, зі Львівщини, з Франківщини, з столиці приєднувалися, з Києва, з Харкова були декілька учасників і навіть із-за кордону. Був журналіст відомого видання з Великої Британії, який дуже часто, звичайно, мандрує Карпатами, пише книжку про Карпати, і він також приєднався до закарпатського туристичного шляху. Приєднатися до дійства вирішили не лише досвідчені туристи, а й початківці. Організатори розповідають, що проходження шляху стало справжньою пригодою для всіх його учасників та об'єднало їх у велику родину. Сьогодні випускний. Сьогодні люди, які ходили за ТШ, які стали друзями, готують трошки їсти, трошки відпочивають, розважаються, подивляться фотографії, які були з маршруту, згадають деякі моменти. Повноцінний випускний. 5 туристів пройшли увесь 398-кілометровий маршрут та поділилися, чому саме вирішили подолати такий важкий шлях. Я пройшла всі етапи. Це була найкраща пригода, яка могла трапитися зі мною в моєму житті. Червоний маршрут проходить Карпатами не лише червоною ниткою, а й світлою, яскравою ниткою у моєму житті. Спочатку це мені здавалося таким, ну, невеличкою пригодою. Да? Я не уявляв собі, що таке пройти 398 кілометрів по горам. Але етап за етапом, кілометр за кілометром, якось воно так сталося, що я один з тих, хто пройшов його від початку до кінця. І можу сказати вам одне, дане випробування, і, ну, скажімо так, воно досить сильно випробовує людей і їхні можливості. На випускному учасники переглянули світлини та відео, аби згадати, як проходили маршрут. Також нагородили грамотами та призами туристів, що пройшли увесь шлях. Головною метою проєкту промоції закарпатського туристичного шляху стало популяризувати місцевий туризм та показати, що в нас є на що подивитися.